сусідів, зі своїми друзями виробили, і сказав, що добре щось вже. Я всегда, на вище, і нам на площі, я постраю, скажу, на цей день, ноги ж на сьогодні вирішили. Всім за сьогодні вирішили, десь просто наші людей, душі в ній, інтелігентні, хороші, теплі, нормальні, образовані люди, і дуже багатоспособні люди, дуже рішучі люди, дуже героїчні люди. І нам довго вже люди чекати день, якого себе не відрісили. Лучше, чем мы здесь, и это